девіз «Вишиваю все». Все, що стосується вишивки, мені по рукам. І якби скатертини, рушники, картини, обгортки на паспорти, блокноти, щоденники. Я все це роблю і на різних матеріалах, різними матеріалами. Саме так характеризує своє захоплення Олена Степанович. Дівчина вже не перший рік власноруч створює різноманітні вироби. Олена розповідає, пристрасть до хендмейду з'явилася ще у дитинстві. Каже, посприяла цьому її бабуся Людмила Андріївна, котра стала першим вчителем онуки. Все почалося з дитинства, коли моя бабуся Вознюк Людмила Андріївна вперше дала мені іголку, і я вишила листівку в подарунок мамі на 8 березня. І захопилася, почала вишивати спочатку для себе, потім в подарунок для близьких, рідних, друзів. Олена згадує, спершу не все вдавалося, адже дівчина не знала тонкощів рукоділля. Тому перші кроки майстрині були важкими. Проте рідні, а особливо мати Олени, допомогли їй. Моя мама завжди мене хвалила, і я дуже вдячна їй за те, що вона завжди підтримувала мене в моєму захопленні. Вона завжди мені допомагала, завжди давала гарні поради. І завжди хвалили, і до сих пір так робить. Наразі Олена досконально оволоділа тонкощами вишивання і створює унікальні та неповторні вироби. Для цього майстриня використовує натуральні тканини, нитки німецького виробництва, чеський бісер та американську пластикову канву. Пластикова канва, вона взагалі дуже зручна в використанні, от, наприклад, якщо виробляти закладки, брелоки, чохли на телефони для окулярів, тому що вона гнеться, вона гнучка і її можна попрати, вона не ламається, вона не рветься, нічого їй неможливо зробити, вона дуже зручна. Допомагають дівчині вчасно виконувати замовлення друзі, адже попит на такі вироби великий, особливо, що стосується творів з українською символікою. Замовляю дуже часто брелоки і зараз така тенденція, що замовляють більше вироби, які несуть собі саме українську традицію і по них видно, що це саме українські. Там прапорці можуть бути брелоками, отакі от сердечка або паспорти в українському стилі. Ціна ж такого виробу залежить і від розміру, і від матеріалу, та навіть від витраченого на роботу часу. Коливається від 100 гривень отакі паспорти і вище, а бісером дорожче, тому що сам бісер сам по собі дорогий. От. Ну і ще ж всі люди, які працюють і ручною роботою займаються, вони хочуть і матеріал закупити, а ще ж трошки і поїсти, і поспати. На це використовується дуже йде багато часу. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.